На трасі Н14 тимчасове обмеження руху. На чоловіка, який нібито застрелив кота, розпочали кримінальне провадження. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. З 5 серпня на ділянці траси Н14 обмежують рух вантажівок вагою понад 10 тонн. Про це повідомив заступник начальника служби автодоріг Миколаївської області Михайло Ганич. Траса Н14. Олександрівка, Кропивницький, Миколаїв. Водій 40-тонної вантажівки Олександр Лімантайнен про обмеження руху не чув. Про ситуацію з дорожнім покриттям на трасі говорить. А ви не бачите самі? А ви не бачите самі? Їздити неможливо. Перевантаження і все інше. Фірми карати не перевізника, а фірми, які перевантажують вантажівки. Там будемо нічого. Так, начебто нічого. Ну ось дорожники працюють, черг немає, зерновозів. А так все як було, машини їздять. Роботи на трасі між Миколаєвом та Кропивницьким тривають одночасно на кількох ділянках, говорить Михайло Ганич, заступник керівника служби автодоріг. Всі години говорено тривають роботи з підготовки дорожнього полотна, тобто земляного полотна до укладання нижнього шару основи, і тривають роботи по ремонту штучної споруди. На ділянці між селами Росіяцьке та Людине Лоріно майже завершені роботи 100% для укладання цементобетонної суміші верхнього шару. І тривають роботи безпосередньо в самому населеному пункті село Росіяцьке. Але по селу Росіяцьке є проблеми з переносом інженерних комунікацій. Ремонтні роботи узгоджені з патрульною поліцією. З сьогоднішнього дня на автодорозі Н14 від села Осіяцького до Водяно-Ларино вводиться обмеження руху для великогабаритних транспортних засобів вагою понад 10 тонн. Дане обмеження вводиться у зв'язку з ремонтними роботами, які будуть проводитися до кінця поточного року. Схема об'їзду є на сайті служби автодоріг Миколаївської області. Ремонт коштуватиме майже 380 мільйонів гривень. З боку Баштанського шосе триває ямковий ремонт. Її повністю вичищають, видувають. Її повністю очищують, видувають до основи, щоб не було ані пилу, ані води. Потім смолою проливаємо. Шар насипали, втрамбували. Знову шар просипали, і ось так засобом просочення, шарами, виходить, ліквідується яма. І ось ви бачите периметр. І виходить ось такий ямковий ремонт аварійний. Капітально відремонтують 13,8 кілометрів дороги Н14. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами відносно чоловіка, який нібито застрелив кота у дворі багатоповерхівки. Євген Кушніренко мешкає в будинку 56 по вулиці Кузнецька. Чоловік говорить, був поруч із будинком, коли почув хлопок, схожий на постріл. З парапета бесідки, з криші її. З альтанки, з даху впав кіт і почав битись в конвульсіях. Одразу не зрозумів, що сталося. Підійшов, побачив поранення біля голови. На моє питання, що сталося і хто це зробив, сусід, мешканець нашого будинку, який стояв поруч, сказав, що стріляв чоловік з другого поверху. За кілька хвилин сам чоловік вийшов на вулицю з пакетом, говорить Євген. У нього на руці була одноразова рукавиця, якою він нахилився, взяв цього кота вбитого. І на моє конкретне запитання, чи це він зробив, він відповів, так, це зробив я. Я попереджав цього кота не лазити по автівках і не лазити по смітниках. Євген Кушніренко каже, свідками події були сусіди, які гуляли із дітьми у дворі. Вже написали заяву до поліції, дали свідчення. Там відкрили кримінальне провадження. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України. Це жорстоке поводження з тваринами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до 6 місяців. Тривають слідчі дії, опитуються свідки, мешканці будинку. І якщо буде встановлено, що чоловік скоїв це на очах у дітей, можливо, додаткову кваліфікацію на частину другої, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 5 років. Євген Кушніренко говорить, сподівається, що всі обставини з'ясують і винного покарають. Я прошу, аби дану людину покарали за всією суворістю закону, об'єктивно, і щоб дали оцінку люди цій ситуації.
Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8.00. Я ж передаю слово у нашу ранкову студію. Продовжуйте зустрічати новий день разом з нами.